Там що. На цій світлині, здається, Васюнин син. Такий же біленький, насправді Софійка знає родуватий тільки вже в іншому, ближчому до Софійчиного часі, і не в салоні, а десь біля огорожі. Ну, шафонько, вперед, коралі. Іване мерщій, переберися в стареньке, закомандувала якась гладенька жіночка, що поралась у дворику, і гайда вчити уроки. А ти, Катерино, сиди і не вередуй, мовила кудись у бік призьби. Тобі зніматись на картонку. Що там знімати? Аж тепер Софійка помітила на порозі, засланому ряднами, сиділа маленька худюща дівчинка і плакала. Років їй, може, із чотири, але яка ж немічна, на блідому личенятку тільки сині очі і видно. Біля хвіртки заманячила незнайома постать. Доброго здоров'я вам, хозяйко!» Чого ви хочете, діду? стривожилася жінка, готуючись утекти до хати. Дайте старому бодаш ринку хліба. Молодиця завагалась, а Софійка підступила ближче і мало не зойкнула. Той самий старець, тільки ще більша сивина, ще довша борода, ще глибші зморшки. Це ж йому вже років зо сто не менше. Може, він вічний? Зараз винесу. Жінка побігла в сіни. Блимав порожніми більмами, хоч, мабуть, бачив біля хатньої стіни непрохану гостю. Мабуть, чув і розмову з розчиненої квартирки. Багато їх бродить, усім не настачиш, дорікнув чоловічий голос. Батько твій нікому не подавав. Що з того, відказала молодиця, дружину свою голодом замарив, а сам удавився картоплиною на чужому обіді. Та й по всьому, чи ж годиться шматка хліба жаліти? Зате при такому батечкові я гарно хитрувати і маскуватись навчився, чи інакше мала б ти усе це добро. Я все до хати тягну, не досипаю, а ти з хати. Голос колишнього Васюня, щоправда, трохи пом'якшав. Кажуть, ніби під виглядом такого жебрака може ходити святий. Святий, а що немає, ні бога, ні святих тебе не вчили? Злодії хіба що? Але жінка вже вибігла у двір зі шматком сала, хлібиною і кухлем молока. Дякую, дочко. Старець надпив із кухля, взяв частунок і кивнув у бік синьоокої дівчинки. А що то за примара на порозі сидить? Краще не питайте, махнула рукою дитина молодша, таке щось із нею не живе і не помирає, тільки очі зріває, з болячок не вилазить. Купіть на базарі якнайбільшого баняка, зваріть у ньому доброго борщу, і нагодуйте всіх найімущих за здрав'я раби Божої Катерини. От лишень! А звідки знаєте, що її Катериною звуть? схопилася жінка. Хто ви? не тямилась від здивування хазяйка. Де ви пропали? Агов? Але старця вже ані сліду. За здоров'я Катерини. Софійка потрапила до кулаківських якраз на обід. За широкими дерев'яними столами сиділи вишнопільці та всі ярмарчани, які цього дня зустрілися Василеві та його дружині Олені. Прийшло багато жебраків. Софійка виглядала знайомого старця, та його не було. Столи було заставлено всіма найтками, на які тільки спромоглися господарі. «Їжте, пийте, люди добрі, за здоров'я. Олена не зважувалась мовити раби Божої. Софійка знала, що в ті часи за таке поголівці не гладили. За здоров'я Катерини. І люди їли і пили. Оскільки Софійка забула вдягти намисто, а вертатись по нього полінувалась, то примостилась на лаві і собі. За банкетом на неї не звертали уваги. Це чудово. А ще звідси видно через відлінене вікно малу Катерину, яка, вкутавшись, Дригоніла на лежанці серед літа, ото вже справді злиденна. Михайло Мішель Міщенко поміняв прізвище на білий, щоб позбутися минулого свого роду. Валентин, за якого збиралася виходити заміж тітонька сніжана, теж, як виявилося, був із роду міщенків. Усі міщенки схожі. І балакун Данило міщенко міщенков і його син Михайло Мішель Мішка, і онук Вусань, і нарешті прапраправнук Валентин. У всіх немовби подвійна душа, усі хвалькуваті, брехливі, ненадійні, і з таким вони мало не породичалися, як доречно зникли тоді коралі. Невдалий продаж. Наступного дня Софійка була в кулаківських. Толик саме увірвався до бабиної хати з якимось подружжям, покупцями. Як не впиралась Олена, як не просилась, онук уперто вихваляв чоловікові і жінці хатину, гупав у міцну підлогу, колупав стіни, вказував на стелю. Потім пішли оглядати подвір'я. У дворі покупці кисло глипнули на високі бур'яни, але в цілому залишилися вдоволені. А погріб і його покажіть, закомандувала жінка. Тільки не погріб, заблагала стара. Баба заставлять його для себе, зневажливо гмикнув толик. А то дуже бояться в нього людей пускати. Не можна туди, завалиться, придумала раптом Олена. Підремонтуємо, а може, його взагалі доведеться знести, планував чоловік. Подивимось, ключі далеко? Олена мінилась на лиці. Нарешті зареклась. Чиєї загибелі на своєму обісті не хочу. Якщо хто й полізе в погріб, то лиш я з онуком. Краще хай нас приб'є, аніж чужого. Ану, погодився Толик. Олена так легко відімкнула замок, наче робила це щодня. Присвічуючи лихтарем, ступила на сходи. За ними скочила Софійка. Дуже боялася висоти, мишей і темряви, але ще дужче сумнівалась у тому, що погріб валиться. Коли вже майже зійшли донизу, з темряви почувся хрипкий кашель. Софійка похолола, але бачила, що толик з Оленою настроєні рішуче. Так рано обід озвалась пітьма, і сяйво ліхтаря вихопило привида, який прикрився від світла і підвівся з устеленою соломою ряднами токожухами розкладачки. Це був сивий, пресивий, довгобородий, але ще присилій дідуган. Кого ти привела? Згинь, Маро, замахав руками і залаявся дід. Це не мара, Васюню, приречено сповістила Олена. Це онучок наш, Іванів син, а це толику твій дід Василь. То що? Загинув на фронті, витрішився на прояву толик. Не загинув, глухо мовила Олена. Якоїсь ночі, ще на початку війни, діти Катря і Іванко спали. Прийшов із боїв і не схотів повертатись, заховала його в цей льох ось більше як 30 літ. Он для кого м'ясце варилося, здогадався онук, ганьба, яка підсудне діло. І що далі? А що далі? перепитала стара, нічого, ховатиметься до смерті. З погреба толик виліз іншою людиною. Погріб таки дуже завалений. Заявив сердито, роботи не початий край. То загорнути, відповів чоловік. Що загорнути, кого загорнути? Приперлись і командують тут. Я ще хазяїн, геть звідси. Покупці сторопіло дивились на толика. Геть кому сказав.